Добрий день, дорогі друзі! З вами Дніпро, я Ліна Заржицька. Зараз я хочу почитати вам казочку, звідки у небі з'явилися комети. У давні часи народили матінка Земля та батько Неба трьох дітей – вогонь, воду і вітер. Довгий час жили вони дружною родиною, мирі та спокої, поки не сталося ось що. Старший син Вогонь був маминим улюбленцем. Захоплювалась мати його палкою душею, допитливим розумом, яскравою вдачею. І, звичайно, як кожна мати, зростила справжнього мазунчика. Що й синок бажає, те й робить. Все йому мати дозволяє. Гонористий він став, пихати. Воду почав дражнити і ображати. Вона нещасна, не знає, куди подітися від тих образ. Сльози проливає, а вогню байдуже. Якось надумав піти світом, себе показати, на інших подивитися. Підхопився і пішов, матінці сповістивши. Спочатку тихо йшов, на всі боки роздивлявся. Потім почув, хтось стиха промовляє. Ох та ох. Ну, вогонь вирішив, що це всі істоти від захоплення. У нього, від нього красення і легеня зітхають. От він і пришвидшив ходу. І чим швидше йде, тим гучніше. Ох, ох! Він і зовсім навкруги дивитися облишив. Побіг щодуху. І не бачить дурний, що то від його ходи все живе, горить, гине. Від болю нестерпного стогне. В цей час батько Небо відпочивав у прохолоді. Лежав, лежав і відчув, щось жарко йому стало. Він підвівся, глянув. Йой, що робиться? Палає все, дерева та кущі, звірі та птахи. Навіть пісок розплавився, тече поперед вогню важким потоком, а після нього попіл гіркий летить у повітрі, наче сніг кружляє. Розгнівався батько, і як крикне: «Такий-сякий, сину неслухняний, байдужий та пихатий! Що ж це ти скоїв?» Зупинився вогонь, оглядівся, і моторошно йому стало. А батько знов: «А ну, такий-сякий, перед матір'ю на коліна впади! Сестрі вклонися, переді мною повинися! Може, я тебе й вибачу!» Заграло в вогні пиха ще більше, ніж була. «Не буде цього!» – шипить. «Віднині я нікому не покоряюся, я сам по собі!» Аж почорнів Небо від образи синової. «Що ж, – рече, – тоді, нумо зі мною, силами мірятися!» «Я завжди готовий до бою, не дозволю більше нікому мною повілювати!» – вогонь відповідь. Вихопив меч із блискавки викуваний, замахнувся ним на батька. А вдарити не встиг. Прибігли вітер з водою, зупинили брата, охопила його вода. Руками льодовими, кришеними, щоб не ярився вогонь, не палахкотів. А вітер схопив меч із блискавки викуваний і закинув в інші світи. Довго потім земля та небо сперечалися, як сина непокірного приборкати, як покарати. Довго ще світ порожнім залишався. Аж за який час з'явилися рослини, птахи, тварини. А потім земля людей народила. А меч той із блискавки викуваний так і літає десь у чужих світах. Але ось диво, як відчує, що на землі щось погане статися має. Одразу ж у світ наш приходить. Тож старі люди знають, як з'явиться, бува, у небі меч із блискавки викуваний, чекай на війни та негаразди. Адже він спершу був спрямований проти добра і порядку, і несе в собі тільки злість та заздрість. Що, друзі мої, стріпонулися? Невже про провину свою перед батьком матір'ю згадали? Тоді біжіть до них швиденько, вклоніться низенько, нехай вони від серця батьківського вас покарають, але потім все владнають, попистять, похвалять та ще й льодяника дадуть.
Дякую за увагу. Казочки кінець.